Як ти маєш? Як живеш, любий братику? Привітаєш нежданих гостей? І ждань. І давно званий. Чолом, дорога сестра. Здорово, чолом, дорогий зятю. Чолом, панно небога. Добрий час, приїхали. Зустрілися. А хто це ще з вами? Невже полковник Шрам? А кому ж то була нужда забиратися аж сюди із Павловича? Та він самий. А оце мій син. Ось він, пане полковий Сауле, до ваших послуг. Ну, такої радості я й не сподівався. Стефо! Стефо, серденько! А поглянь на це, які гості до нас завітали. Княгиня моя, золото моє, привітай же моїх гостей добрим словом і ласкою. Тут моя сестра з дочкою, тут мій зять, тут сам високоповажний пан Шрам із сином. Його всяк знає на Україні і в Польщі. Серед вану. Ми його під Зборовом відбили. В ньому їхала вона разом із своїми батьками, князем та княгиною. Так ми з татарами їх повбивали. Шумивана звощ і хлопська єдно рощня.
Ну, але ж ваш мощвєже то люту партий дуже, не успокоєн ще. Стид мі прошіч круля о войско, пшечівка якему ж стретнемо стаду хлопов подлих. Розпензи їх батамі по полю. Же єст оброньцон жечі посполітей. Вже чи збиткующе з нас попросту. Так окожов нігде баранем не бенже. Як схизматик, нігде не бенже оброньцон католіків і вольнощі шляхетських. Не позволять шляхче вежич так, як Дух Швєнти каже. Нех вежон так, як це п'яна шальона хмельницького гвова. Це нам наш он вяра швентон забрач. Не подоба їм ще свого унія, а нам ще не подоба свого схизма. Нех ще вижечон свої схизматичної шальоної науки. Мусимо ще модліча, щоби то пренце Мінео щенчливі ще скончило. Боже, не помагай їм, ані нам. Я ну патч, як ще розправями з тими грубалями. Hey!
Бач, льотське кодло. Я думав, вона вже забула про їхні норови. Аж видно, скільки вовка не годує, він все в ліс дивитиметься. А я ж тобі казала, Матвію, не женися на ляшці. Ой, бо до віку знаю щастя. Та цур йому, годі вже про це. Прошу до господи, дорогі гості. Ну що стоїте поторопівши? Понесіть панію до господи. Лесю, ходімо. Ходім, дитинко. Ну, сідайте, панове. О, бачите, йдуть, познімавши шапки, ніжинські кушніри та сологуби. Які тепер покірливі та смирні. У мене воли в дворі. А що ж тобі заподіялося, добрі люди? Та справді, що добрі. Де якби ти поночі почув, як ці добрі люди на городову старшину запорожцями вихвалялися. Запорожці тепер з міщанами, як рідні брати. П'ють да компонують у купі, якби нашому брату яму викопати. Да підожди ж, пане брате. А ти ж сам. Чия сторона? Як це? А вже ж гетьмана Сомка. А чого ж водишся запорожцями? Хто це тобі сказав? А хто б не сказав? Чутка така. Що бенкетуєш ти з ними не згірш міщан. Да плюйте тому подочі вічі. Чому це я, пана всю губу, не знайшов собі ліпшої компанії на запорозьку челядь? Так-так. Бачу я вже добре, що ти, пан, хоч і не кажи. Хлопці! Бийте вразьких личаків по гамаликах! Женіть батогами з двору, хамове кодло! Слухаю, пан. Казна, що брати? Де ж таке, християнина, мов собаку, гнати от порога? Так робили тільки пани ляхи і наші недоляшки. Чи не обляшила тебе, княгиня? Оце ще. Твої речі і звичаї годились би звіру. Єремі Вишневецькому. Батьку, тільки от одного тебе стерплю такі речі, не проливши гарячої крові. Та нехай сатана в мене душу візьме, як я не рад повсякчас вийняти за Вкраїну шаблю один проти десятьох.
Ну, гамуйся. Хіба ж я тебе не знаю? Мало що скажеться під гарячу руку. Єрема теж махав шаблею за Україну. А чого не махати, боронячи свої маєтності? І справді. Справді. Гей, княгине, давай козакам обідати. Так от що. Помилився ти, паноч, дуже помилився, сказавши, що жінка мене обляшила. Давай лишень, чи не я її окозачив. Доказали ми ляхам козацької слави. Княгині їхні тепер служать козакам за столом. І не за столом. Княгине, Степо, золото ти моє, чи не спиш, чи не чуєш? Обідати козакам пора. Сестро, не бого, ідіть до гурту. Вам услуговуватиме горда польська пані, високоіменита княгиня. Ридван аж так налякав твою господиню, що коли б їй у добрий час мовити, чого не сталося без переполоху. Може б окропити її свяченою водою? Чи одягла б вона сорочку пазухою назад? Сестро, я своїм голосом підніму її з домовини. Не вважай на те, що вона смутна сьогодні. Я скажу тільки одне слово, і вона зараз розвеселиться. Ще через шаблю поскаче. А хіба наші козачки колись не танцювали під ляцьку дудку? Боржій, боржій, жінко! Докажи, що твоя висока порода не якась лихоздатна. Давай нам якоїсь настойки чи запіканки. Та такої, щоб і старе помолодшало. Пийте тепер безпечно, дорогі гості. Ляшка вас не отруїть. Може, батько Хмельницький пожив би ще на світі, якби не сватався
із ляхами. Бачиш, моє золото, як і твої земляки. Хвали Бога милосердно, що я слобонив тебе від їх. Ось поживеш між православних християн. І все-таки не так смердіти в жляцьким духом, коли покличуть на суд перед Богом. Брате, то чи по-нашому вона молиться? Отак, сестро. Хіба ти думаєш, що я взяв би католичку за жінку? Перехрестись, золото моє. Матко Боска, дай мені ще. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Матвію! Матвію! Зупинись! Що ти робиш, брате? Іди сюди. Іди. Я думав, що ти спиш, пане князю. А ти так завеличавсь, що не хочеш доброго чоловіка прийняти у себе в хаті. Господи, що твориться на Україні? Просимо, просимо. І сіни, і хата для тебе настіж. Прошу за стіл до гурту. Не сяду. Чому ти не сядеш? Тому що в тебе добрим людям така честь, як собакам. Про яких все добрих людей ти говориш? А хоч би і про тих, що завіз хворосту, платять по дві пари волів. Да ось вони й самі йдуть. Бо без мене ти їм ані приступу.
Ну скажи, завіщо ти в них воли забрав? Щоб не рубали гаю. От за що. Так вони ж, коли хочеш знати, не в твоєму гаю рубали, а в городовому. У городовому, батьку. У городовому, пане. От славно. З якого це часу моя займанщина стала городовим гаєм? Та це, пане, по-твоєму вона твоя. А по наших майстратських записах вона наша. Ще біг знає, з якого часу. Батько Богдан давав мені сам Бунчука, щоб я його рукою займав собі займанщину. Цілий день я не вставав з коня. І тепер нехай ніхто не говорить, що це не моє добро. Слухай ти мене, пане князю, старого богача. Якщо батько Хмель дав тобі займанщину, то нехай воно так і буде. Тільки ж не обіжай добрих людей. Треба з цим безшабельним гевелем збити трохи пихи. Дурні ж ви, дурні. І не кай. Дітки мої, плюйте ви на його гординю і здирство. Тьфу! Ми вернемо вам ваше добро десятирицею. Спасибі тобі, батьку, що хоч ти за нас заступився. Прощавай, пане князю. Будеш і на нашій юлиці праздник. Постривай, пане добродію. Не хочу я сваритися з тобою через личаків. Там нехай беруть воли, а ти сідай обідати. Не до обіду нам тепер. Он під Ніжинем чорна рада збирається. Уже їдуть царські бояри. Але ми їх у Переяслав не пустимо. Добре місто для чорної ради і Ніжень. Все, Матвію, ти не братаєшся з запорожцями? Добродію мій, запорожці і запорожці не пара. Пугач старець, дід Кошовий. І з ким, а з ним треба ладити. Не їздити нам з тобою. Пане брате, одним шляхом. Матко Боська, поце, він заставив жить на тим швечі. Поце, я позволив жити.
осумі, Семенки. Та ну, Настусю, нечистима. Що ти мене ведеш, мов п'яницю, шинку? Я сьогодні хотів погуляти по полю, а ти мене водиш, як малу дитину. От ступись, кажу. А я кажу, не будеш скакати по полю. Ти ще слабий. Та який же я слабий? А це хто такий? Це ж Петро. Ой, козач! Ну. Здорово, Боже. Ну, дивись, живий. Живий. Ой, не думав я, що після моєї руки ти ще дивишся на Божий світ. Та я й сам не хотів більше підійматися на ноги. Бог знає, чи доведеться знов так гарно вкластися, спати. Не знать, про що ви говорите. Братику. Мовчи, бабо. Ваш брат усьому не тямить сили. Вам в житті здається, яка знає чим. Хата, піч, подушки. Ото все їхнє щастя. А козакові поле не поле. Море не море, щоб знайти долю. Козацька доля в Бога на колінах. Туди і рветься наша душа. Тьфу. Скажи мені, як оце ти опинився на Сімботі? Та як так? Дякуючи Сердюку із Чорногору опинився у материній хаті. Ну а хто, як не рідна мати і сестра, поставлять козака на ноги? А тільки кляті баби не вірять, що я вже одужав. Ну то я їм сьогодні докажу. Осідлаю коня та погуляю по полю так, щоб аж ворогів завитки взяли, як казав старий Черевань. Ну як там, молода Череваниха? Вразький, пройди, світе. Ти що, вдруге хочеш вкрасти Лесю? То ти що, ще й досі не викинув цієї дурниці з голови? Та мені тепер давай хоч копу таких дівчат. Всіх би обміняв на люльку з тютюном. Ну, а звідки ж ти прямуєш? Ми на хуторі Глинтовки стали табором. Так ми ж тепер з тобою сусіди. Ну, брате, заживемо тепер мирно. Хоча тепер мирно. Чи одна душа проживе не в країні? Ну, та годі балакати. Поїхали до матері снідати. Сестро, ходи не сюди. Слава тобі, Господи. Ой. Синочку, мій ріднесенький. А ось і моя ненька. Сино. А все, мамо, коли хоче знати, що це за козак, так це саме той, що нас з ним трохи не зарубали під Києвом. Ой, ходіть до столу. Ходімо, ходімо. Мамо? Доню. Як мене втішив на старість Господь милосердний. Ой, втішив. Допоможи. Допоможи, доню. Зараз. Ти мовчи, що ми з тобою билися. А то вони дивитимуться на тебе, як на біса. Всі баби ніяк не збагнуть, що сьогодні можна з чоловіком рубатися на всі заставки. А завтра гуляти всім вкупі, по-братерськи. Так сказано ж, баби. О!
Прошу. Не думала я вже бачити до віку мого синка. Мого ясного сокола. Та годі, годі, мамо. Ну ви тільки робили, що нянчилися зі мною. Я вже і так боюся, що через вас від мене товариство відсурається. Скажуть, іди геть, нам такого, мама, я не треба. І п'є, як батько. Ти все-таки не перестав думати про ту прокляту січ. Пані матко, не давайте волі язику. Коли хочете, щоб я прожив у вашій хаті ще хоч з півдня? Як можна узивати проклятим славне Запорожжя? Та щоб воно тобі запалось? Ой. Узяло воно в мене, як сира земля чоловіка. Не знала я щастя замолоду. А тепер хочу взяти й сина. Не дознаю я щастя на старості літ. От, ну що ти вдієш з тими бабами? У них щастям зветься, чорт знає що. Тепер січ буде недалечко, у Романовському куті. Хоча вам туди все одно, дзусь. Так я сам, мамо, до вас навідуюсь, гостинця привезу. Не треба мені кращого гостинця, ніж ти сам. Сину мій коханий. Так не для баб же. Создав Господь козака. Я в його щось важніше робити, ніж сидіти отут та втирати млинчики. А млинчики важні. Нічого сказати, важні млинчики. Давай ще лиш по одній, то може повеселіше. Давай. Ну. Господи. О, Господи. Ой, матінко. Щось мене такий страх ошеп. А хто це? Братику. Це вже, сестро, по мою душу приїхали. Ой. Що ж ти сказав, мій синочку? Ось добрі молодці. Самі тобі все розкажуть. Коли ще не здогадалась. Ой.
Здоров. Вражий сину. Як ся собі маєш? Прощайся лишень з матір'ю та сестрою. Бо недовго вже ряс топтатимеш. А що, вражий сину, зап'явсь уже на ноги? О, от пас уже товсту мармизу. Поїдьмо лиш до коша на розправу. Загладиш ти сьогодні у нас увесь сором, що наробив товариству. Сідлай коня! Тебе б треба, взявшись за шию, вести до обозу на вірьовці, як собаку. Та вже я честь на собі кладу. Пограй уже, як говориться, в останній раз на коні. Папочки, мої голубчики! Не заставляйте мене на старості сиротою! Простіть мене, Господи! Благаю вас! Та геть, благаю, не забирайте від мене мого сонця! Чого ви лазите передо мною? Та не я ж йому суддя! Та там все товариство буде над ним правуватися! О, Господи! Собачку! Ой, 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 забирайте! Казна! Тільки не забирайте, брат! Що ти робиш, батько? Ой, Боже, сливі! Хто ж таки так лякає жінок? Це горе взялося! Але ж і в тебе тривай була мати! Не вовчиця тебе на світ породила! Сідайте лишень за стіл та пригощайтесь, чим Бог послав. Ой, Господи. А я осідлаю коня та й поїдемо. Мамо, сестро, годі вам убиватись не знати чого. Хіба ж ви не знаєте жартів запорозьких? Інколи вони так жартують, як ведмеді. Мамо. Уставайте. Ой. Ну чого ви потерпіли? Батько пошуткував, а в їх уже й душі не стало. Мамо, сестро, давайте млинців гарячих, а я пошаную гостей перчаківкою. Прошу, шановний кошовий, до столу. Сину, як ся собі маєш? Прощайся лишень з матір'ю та сестрою, бо недовго вже ряс топтатимеш. А що, вражий сину, зап'явсь уже на ноги? О, от пас уже товсту мармизу. Поїдьмо лиш до коша на розправу. Загладиш ти сьогодні у нас увесь сором, що наробив товариству. Сідлай коня! Тебе б треба, взявшись за шию, вести до обозу на вірьовці, як собаку. Та вже я честь на собі кладу. Пограй уже, як говориться, в останній раз на коні. Паточки, мої голубчики!
Хоть... Не заставляйте мене на старості, сироту! Що ж ви робите? Простіть! Ой, Господи! Та... Благаю та вас! Так нечистий матері! Забирайте від мене мого... Чого ви лазите передо мною? Та не я ж йому суддя! Та там все товариство буде над тим правуватися! Простіть! О, Господи! Синочку! Ой, Господи! Не забирайте, брат! Тільки не забирайте, брат! Що ти робиш, батько? Ой, батько! Хто ж таки так лякає жінок? Але ж і в тебе тривай була мати! Не вовчиця тебе на світ породила. Мамо, не плач. Синочко, мій синочко. Сідайте лишень за стіл та пригощайтесь, чим Бог послав. Ой, а я осідлаю коня та й поїдемо. Мамо, сестро, годі вам убиватись не знати чого. Хіба ж ви не знаєте жартів запорозьких? Інколи вони так жартують, як ведмеді. Вставайте. Ой. Ну чого ви потерпіли? Батько пошуткував, а в їх уже й душі не стало. Мамо, сестро, давайте млинців гарячих, а я пошаную гостей перчаківкою. Прошу, шановний кошовий, до столу. Ех, бабська натура. Ну, приїхали за мною козаки та й годі. А вони вже й губи розпустили. А ще просять, щоб я зостався з ними жити. Ну, що то за життя козакові з такими плаксами? Ой, сину, сину. Ну. А ти що за чоловік? Петро. Шраменків син. А, синок того навіженого попа, поволоцького полковника, що мішається не в своє діло. Угу. Ось ми хутко втремо вам носа. Іван Мартинович уже під Ніжинем. Навчить він вас панувати та гетьманувати. Пригощайтесь. А ти йди, збирайся. Бо я довго ждати не буду. Ой, що? Ой, матінко. Що ж ми тоді в світі робитимемо? Як не буде в нас Кирило? Ой, Господи. Ой, сина, віднесенький, до кого ж ти? Мамо, сестро, та перестаньте, ну що ви, їй Богу? Не залишай нас. Годі, кажу вам, гримати, не де в біса дінусь. Вернусь іще сто раз до вас. Не залишай нас. Нікчемне вибавство. Ай, коню мій, коню заграй піді мною. Прощай, мамо, прощай, сестру. Прощай і ти, брате. Коли ж тебе, брате, ждатиму в гості? Тоді на стулі вжати мене в гості, коли виросте трава на помості. Пожаліть. Та дурно сльози трати. Ой, синочку. Ой, синочку, мій принцес. Ой, синочку, мій принцесеньки. На кожне мене покидає. Ой, синочку. Ой, воно не добре.
Голубчику мій, зроби мені, нещасливій матері, таку ласку. Піди до Романовського кута, до тих проклятих запорожців. Та подивись, що вони там з ним вчинитимуть. Ох, мабуть, він завинив перед товариством, а в них нема ні крихти жалості. Так, пані. Сповісти нас, що вони з ним там робитимуть. І хоч звісточку нам передай, чи він є ще на світі. Добре, може, принесу вам гарну звістку. Дай, Боже, дай, Боже, дай. Як виросте трава. На помості. Як прийде Іван Мартинович, ну, так, то все буде обще. Заживемо усім до старості. Іван Мартинович, то така людина, то велика справа. Я хочу сказати, що Бруховецький є великий чоловік. То він може краще, ніж Богдан Хмельницький. Іван Мартинович! Іван Мартинович! Як нам не волити Івана Мартиновича собі гетьману? Порівняє він нас всіх, порівняє. Добре він порівняє Україну. Ай-я. Порівняє. Ай-я. А ти якого боку тримаєшся, Остапе? А може запорозькою? Щоб вони тобі повиздихали всі до одного, і запорожці. Ну, я за що? За що? Є за що. Сказано, не вір жінці, як чужий собаць. Йо! Я собі п'ю та бенкетую, а вони в мене вдома лихо коять. Йо! І не йо! То, може, це тобі на похмілля і здалось, брате? Здалося? А як тобі це здається? Питаю свого синка Івася. А з ким ви вчора вечеряли без мене? А вона, сука, й перехоплює. З Богом, каже Івасю, з Богом. Йо! А воно ж мале, дитина, без лукавства. Подивилась на неї та й питає. Хіба ж то, маму, був Бог у червоному жупані і з довгим хвостом спереду? Сука! Ha ha ha!
Ой, діти ж мої, діти. Чим я можу вас прохарчити чи задягти? Бачите, я й сам увесь обився, як той креп'ях. Ой, Боже, мій милосердний Боже. Нащо живе на світі наш брат Запорожець, коли не на те, аби стояти за православних християн, як за своїх рідних братів? Ну, що нам золото, чи нам срібло, чи нам панські будинки треба? Ні, ми не про те, братці, гадаємо, аби добрим людям було добре життя на Вкраїні. Ну, а ми можемо прожити і в злиднях, і в землянці, на одному хлібі та воді. Сказано, що хліб та вода – то козацька їда. Окаяний пройде світ, яку страшну яму копає він городовій старшині. Батхутина, Івана Мартиновичу, аби твоє здоров'я, а ми між добрими людьми не загинемо. І Богу правда. Аби твоє, пане гетьмане, здоров'я, а ми тебе і хлібом, і одежою обмислимо. Обмислимо? Так. Обмислимо. Запорожець ради нас усяку нужду в Січі приймає. Білої сорочки зроду не бачить. А як же нам не любити добрих молодців? Так, як нам не валити Івана Мартиновича гетьмано? Гетьмано! Гетьмано Івана Мартиновича! Ой, дітки ж мої, дітки, та Господь з вами і з вашим гетьманством. У нас у Січі чи то гетьман, чи то отаман, чи так собі чоловік, усе рівний товариш, усе християнська душа. То тільки ваша городова старшина завела так, що коли не пан, то й не чоловік. Хіба наш брат-запорожець про гетьманство думає? Ні. Думає, як би та як допомогти вам у вашій тяжкій долі. Моє серце болить, коли я бачу ваше убожство. За батька Хмельницького текли по Вкраїні медової ріки, і люд обирався пишно та красно, як мак на городі. А тепер ви достались таким старшинам та гетьманам, що скоро і шкуру з вас іздеруть. Над вами, дітки мої, воістину справдились святі словеса. Хіба не багатії вас утискають? Хіба не вони тягнуть вас до суду? Хіба не вони зневажають ваше добре ім'я, узиваючи вас хамами та рабами? Чи Бог правда? Прокляті термосини швидко видеруть з нас душу з тіла, не то що! Видеруть! Вони не ті батьку гетьмани заступив за нас при лихій годині. Так хто б нас пожалував? Не попускай нікому нас побиту! Не попускай, батьку! Ви знаєте, моє товариство миле, мої рідні братчики, у яких саєтах та з якими достатками прийшов я до вас у Січ. Ну, а де ж ти все подівалися? Чи я пропив? Чи прогайнував? Ні. І не пропив я, і не прогайнував, і не промантачу, і не проциндрив без пуття. А все спустив з рук. Для того, щоб тільки як-небудь прикрити ваші злидні. Ой, Боже, мій милий Боже, скільки мого добра пішло по гетьманщині, як та курка-клопотуха, що знайде зернятко,
І те віддасть своїм курчаткам, так і я. Все до останнього жупана пороздавав своїм діткам. Ну, а тепер, бачите, і сам обголів, що аж пучки із чобіт вилазять. Ай-яй-яй-яй, незабаром прийдеться ходити так, як Лапко. Ну що ж, походимо без чобіт. Аби тільки моїм діткам було добре. Батьку ти наш рідний! Та лучше ж ми збудемо все своє до останнього рам'я і придбаємо тобі такі сап'янці, кращі, ніж у царя! Придбаємо! Придбаємо! Господь з вами, дітки. Господь з вами. А ви думаєте, що я стану так, як ваші нашийники, драти з вашу шкуру, аби тільки ноги мої рипали в сап'янці? Ой, не доведи, Господи, до цього. Не доведи, Господи. А колись за мною в Січ везли жупани і сап'янці возами, золото та срібло мішками. А я їх збув з рук. Аби тільки діткам моїм було добре. От гетьмане! От батько рідний! Слава гетьману! Слава! Не знатиме під моєю булавою жодний козак або козацький старшина над собою пана. Всі будуть рівні. От коли діждались ласки від Господа! По душі темному людові тіє лукаві ухватки, солодкі речі. Пане гетьмане, і ви, батьки, і ви, панове отаманні, і ви, братчики, хоробрі товариші, і ви, православні християни, на чому держиться Україна, як не на Запорожжі? А на чому держиться Запорожжя, як не на предковічних звичаях та славі? Ніхто з козацтва не покаляв тої золотої слави. Ні козак Байда, що висів у Цариграді на залізному гаку. Ні самій Локішка, що мучив понад 25 років у турецькій каторзі. Покаляв її тоді
тільки один Паливода, і той Паливода стоїть перед вами. Що цей пакосник учинив? Та учинив він таке, що тільки тьфу! Знюхавсь поганий з бабами і наробив сорому товариству на всі роки. Шановне товариство, порадьтесь, подумайте і скажіть, як нам цього сорому позбутися і яку кару цьому ледащому здекретувати. Говори, батьку гетьмане, твоє слово – закон. Ой, батьки ж мої рідні, батьки. А що ж я здолаю видумати путні своїм нікчемним розумом? У ваших то сивих та шановних головах увесь розум сидить. Ви знаєте стародавні звичаї і порядки. То судіть, як самі знаєте. А моє діло махнути булавою. Та нехай воно і буде потім. Не дарма ж я вас вивів із Запорожжя на Вкраїну. Порядкуйте по-стародавньому, як самі знаєте. Судіть і карайте, кого самі знаєте. А я свого розуму супроти вашого не покладаю. Та всі ми перед вашими сивими чубринами діти і дурні. Так що тут довго розмірковувати? Киями його! Хреста Божий. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
Що? Смачні киї кошеві. Заробив, ти маєш. Так. Як вам стається, батьки? Я думаю, раз йому дати по голові, то нехай пропадає ледащо. Ні, брати, ніхто з нас не знає, щоб коли-небудь бито винуватого по голові. Голова – образ і подобіє Боже. Гріх підіймати на неї кия. Голова нічим не винна. І серця ісходять помишлення зла, убійства, прелюбодіяння, а голова нічим не винна. А що ж робити, коли його того проклятого серця довбної не достати? А якщо ж по плечах бити, так ми ж його, цього вола, й обухом не доб'єм. А в світ пускати такого гріховода шкода. Послухайте моєї ради. Коли Кирило Тур видержить цей прочухан, то нехай живе. Такий козарлюга на що-небудь здасться. Здасться? Ех, шкода, що я не можу більше братися за кий. А то я лупцював би його доти, доки весь себер горілки випив. Бийте його, батьки. Це тобі не гарячі млинчики. Давай лишень вип'ємо по коряку меду, щоб не було так гірко. Пой, брате, сама я не буду, бо ще ці діди зволять одячити тобі киями. Ну тоді бувай здоров, вип'ю я й сам. Що ж матері з сестрою переказати? Плач. Нехай плаче, та вже не виплаче. Бо над сином, над Кирилом чорний ворон кряче. Все таки й станеться з тобою. Привражий сину. Не впливай на те, що молоді тебе обходять. Ми самі тебе тут вкладемо. Ось тільки дай випити коряк горілки. Знай, привражий сину, як шанувати козацьку славу. Тримайся, брате. Більш ніхто не здійме на тебе руку. Зараз ударять у бубни до обіду. І будеш ти вільним козаком. Ну тебе к нещастя, матері!
Коли б ти сам постояв коло стовпа, то пропала б охота обніматися. Справжній Козарлюк. Добрий Козарлюк. А що, вражий сину, смачні кії кошулі? Може, тепер плечі болять, як у того чорта, що возив ченця до Єрусалиму? Візьми оце листя, прикладеш, і завтра ніби рукою зніме. Битуй нас за те, що з молоду, так що знаєм, по чим ті ліки. Ех, братчики, мені памороки забито киями, а у вас видно із роду в голові одне клочко. Ну де ж це видано, щоб гостя випроводити з коша на ще серце? Та борони нас, Боже, от такої скнарості! А якого гостя ти глаголиш? Ось мій гість. Заходь, синку, сідай біля нас. Спасибі, батько. Давай випий з нами. Все, коли хочете знати, син Павлоцького попа той самий, що як стукнувся зі мною під Києвом, так аж поле всміхнулося. Ти, синку, добрий козак. І батько твій добрий козак. Тільки здурів на старість. Коли б ще йому не склалось лиха, бо на раді без біди не вміється. Що буде, та й буде, батьку. А буде те, що Бог дасть. Що? Думаєш, ваша візьме? Чорт до Бога батька візьме. Не дурно ми вчора з Іваном Мартиновичем зустрічали царських бояр. А вже зустрічали ми їх не з порожніми руками. Підвернемо ми тепер під корито ваших полковників та гетьманів. Шкода, що молодому старого не до ладу вчити. Але я тобі скажу, батьку, гарну гуторку. Не хвались, та Богу молись. Я ж казав, що я до вас повернусь. Та вже видно вас Господь такими создав, щоб усе киснути. Ой, мамо. Синочку, мій ріднесенький. Мамо, давайте лишень горілки. Та тільки такої, щоб дияволу голову зайшов. Синочку, мій ріднесенький. Мамо, мені зараз до обнімання. Я грішнику до сковороди. Та я вже й так пропахся бабами. Синочку. Дрімайте. Мама, та не плачте ви. Ну, радість яка. Ой, спасибі, спасибі, хлопчики, що ви з ним приїхали. Пригощайтесь. Синку, що ти робиш? Мамо, людина не скотина, більше відра не вип'є. Присягай мені на гетьманство.
а не присягнеш, та тут тобі й кінець. Побійся Бога. Хай би собі молодше гетьманувала. Ех, полковнику, не вдавай Сомка на Москву зрадником. Держись за нього. Тоді ще ти сам. І я, і всі ми поживемо у злагоді. Скоріше у мене волосся на голові виросте, аніж Переяславський крамар буде гетьманом. За мене бояри на Москві тягнуть. За мене Брюховецький з запорожцями стоятиме. Я вже послав посланців до Зінькова. Не йми віри запорожцям. Вони ж очі Витьки тебе ошукують. Приїздять із Січі задля того, щоб подарунки взяти. Ми тебе зробимо гетьманом. Ми тебе гетьманом зробимо. А своє на думці мають. Хіба ти не знаєш, як вони дихають на городову старшину? А князь Гаїн що? А що князь Гаїн? Князь із запорожцями за пані брата твої подарунки взяв на сміх. В нього від Брюховецького подарунки. Я привіз тобі листа від Сомка. От Сомка? От нього. Боже ти, пане полковник Оніжинський, і всі під його рукою будучи, і послухайте мого голосу. Не погубляйте отчизни. Чи вам лучше оставатись під рукою свинопаса Іванця, чи під лицарською рукою Переяславського Сомка? Забудьмо всякі чвари. Не час нам тепер враждувати. Час за козацьку честь постояти. Хто є вірний син своєї отчизни, збирайтесь до мого боку. Ясновельможний гетьмане. Полковники Шрам і Васюта. Єднай Україну, гетьмане. Ми тебе виручимо. Ну, батько, якщо ми з'єднали руки з самим полковником Васютою, нам тепер нічого не страшно.
Дай мені гетьманський бунчук, я відправлю під Ніжень, Лубенський, Переяславський, Прилуцький полки. Полки я вже відправив з Вояхевичем. З моїм генеральним писарем Вояхевичем. Йому я не дав би гетьманське бунчук під таку годину. Ясновельможний гетьмане, полковники Шрам і Васюта. Єднай Україну, гетьмане. Ми тебе виручимо. Ну, батько, якщо ми з'єднали руки з самим полковником Васютою, нам тепер нічого не страшно. Дай мені гетьманський бунчук, я відправлю під Ніжень, Лубенський, Переяславський і Прилуцький полки. Полки я вже відправив з Вояхевичем. З ким? З моїм генеральним писарем Вояхевичем. Ні. Йому я не дав би гетьманський бунчук під таку годину. Я теж чув про нього дещо негарне. А чого це у вас така зневіра в людей? А ти, синку, дуже багато маєш віри. А, ти про полковників, що зрадили? Шкода мені їх. І не тому, що відпало від мене три полки. Гірко, чисті правда, зламана. Ну що, синку, піду збирати козаків. Та ще ж нас Бог зовсім не покинув. Дай Боже, сотник Юско допоможе тобі. Слухаю, пане гетьмане. Ще може набереться сотня, друга вірних душ на Україні. Хто б міг знати, що хмара підійметься з Запорожжя? Запорожжя. Колискали царства козацького,
а стала народжувати вовків, хижих та лисиць. Мабуть, у проклятих сірмах зовсім пусто в кишені. От і каламутять. Завидно стало, що в городового козака повно в господі. Треба людським добром поживитись. А який ворог посилав на Запорожжя? На кого не глянь. Всяке, мов, звірюка. Тільки про свою шкуру та про свій берліг дбає. Пам'ятаєш, коли ляхів розбили, кожен мав право на займанщину, кожен. Так ні, ми на Січ лицарювати. Долицарювались. Утішайся, Україно, своїми діточками. Мабуть, не така вже Божа воля, щоб Україна з упокоєм хліб-сіль вживала. Царів Вуяхевич, для чого я тобі довірив Бунчук? Щоб в тебе був такий порядок? Так от, пане Ясновельможний, яке тут лихо. Недалеко звідси табір запорізького гетьмана. Якого гетьмана? Ще якийсь з'явився гетьман. Підеш до нього, свинопаси. Оце у вас, Михайле, учинило, що ти свою Лесю заручив за гетьмана. А чом же, брате, не заручити нам дочки хоч би й за гетьмана? Хіба ми з гетьманами з роду хліба солі не їли? Ну, хто ж це говорить? Дочка моєї сестри зуміє показати себе на всякому місці. Тільки що зробили ви діло спішно. Та щоб не вийшло смішно.
Проти чого все ти закидаєш? А проти того, що тепер під цю завірюху гляди, щоб не спіткнутись. Нехай спотикаються наші вороги, а не пан Сомко. Спотикались і лучші от твого Сомка. Виговський, здавалося, як добре сидів на гетьманському столі, того зіпхнули. Та Сомко, кажуть, із москалем торгується, коли б свого не проторгував. От Іван Мартинович лучше видумав, що без торгу береться до гетьманства. Тим то й цар його, кажуть, у великому пошануванню має. Іванцеві нічого торгуватися. Він давно вже чортяці душу запродав. І йому чи турок, чи православний однаково. Ось побачиш, коли він от царя не переметнеться до турка. Послухай, братику мій любий, в мене наче мороз поза шкурою пішов. Не перебивала я ваших речей козацьких за обідом. А зоставшись на самоті, не вогнів тобі скажу, що мені наче страшно зробилось. Бо не жіноче діло до того дослухатися. Ми ж з малечку, брати, на учені закону Божого. Що то значить жити під самим Києвом? Зразу вийде чернечу науку. Жіноча річ біля Прип'ячка. Глядиш, сестро, ти в мене тепер господиня, щоб було доволі всячини до завтрашньої вечері, бо я після ради вернусь не без гостей. Немає у мене таких гаїв і таких широченних лугів, але ніхто з київських міщан не скаже погане слово про Хмарище, не те, що про твого братика. Чого ми сюди приїхали, га? Дивлюся на тебе, Черевань, і думаю, щось ти трохи менше став. Чи то я побільшала? Ой, я не можу. От курва. Пані дала вам блакитні стрічки. Блакитно? А чому не червона? Козак звик до червоної стрічки. Це, видно, польська мода. Чи п'яйче? Єжелі хце чи жить? Причепимо. Тепер так на Україні повелося, що всякий живе поляцький.
27 червня 1663 року під Ніжином. Супроти цього пана. Я те, що чув про нього. Що ж ти чув? Чув таке, що не дуже гукає, от що. Ага. Порівняє всіх, порівняє. Бач. Ну вже, брате, з порожніми кишенями до жінок не повернемось. І йо. І не йо. Заробимо лучше, ніж на косовиці. Бачу, яких пани кармазинах. А які тиляги під золотом та під сріблом понадівали. А щастить, все наше буде. Казали запорожці, що все поміж миром порівну розділи. Тепер будуть усі рівні. Йо. І не йо. Порівняє, порівняє вас батогами. Ой, йо. Як ти думаєш, чи я візьме? А чи я ж, як не Івана Мартиновича? Постривай лиш. Бонусом, так кажуть, в обозі доволі гармат і чорного проса. Є у вічі чим заглянути. А він то не таківський, щоб отдати відразу булаву з бунчуком.
будуть наші гармати, як Біг поможе. Вже козакам давно обридло стояти старшини у порога. Хто не в кармазинах, то й за стіл не посадять. Ну, брате, дождались ми свого празника. Будемо панами на Україні. Нехай вся козака знає. А над ким же ми будемо панувати, коли всяка душа буде рівна? Хто тобі сказав? А як же? Хіба не бачиш? Он тепер між козацькою старшиною бовваніють, наче гриби в травах. Оті товстенькі бургомістри. А? Не знаєш ти Івана Мартиновича? Я не таке вчора чув, гулячи з його джурою. Нехай повеселяться, як свиня на орчику. Буде кому панувати на Україні без моярів. Івану Мартиновичу би козацтво пригорнути до свого боку. Переяславський крамар. Перед свинопасом булаву не покладу. Покладу, як скажуть мені мої підручні. А вас, голодранців, не знаю. Як ви втерлись між козацьке лицарство? Положи булаву, переяславський крамере. Івана Мартиновича волимо. Рухове Кавказ! Рухове Кавказ! Гетьмано! Кавказ! Гетьмано! Гетьмано! Хомка! Хомка Гетьмано! Не буде свинопасна саме гетьманувати. Так, Рухомецько! Супротив Сомка і пан отця. Спасибі! Спасибі вельможному пану Сомкові! Спасибі твоєму пан отцеві! Ми, козаки, звикли обирати гетьмана тільки своїми голосами, а тепер і наш міщанський речник чогось на раді стоїть! Івана Мартиновича! Івана Мартиновича! Сомка геть!
гетьмана! Самка гетьмана! Самка! Приховецького! Гетьманом Приховецького! Самка гетьмана! Самка гетьмана! Гетьманом Приховецького! Що це ти, вражий сину, репетуєш тут, стоячи між нами? А що ж, брате, я за свого зятя на будь-якому місці проголосую за гетьмана! Самка! Самка гетьмана! Самка! Самка! Ага, це Крамарів все! Самка! Бийте його, кабанячу душу! Братове, не вбивайте, в нього стрічка блакитна! Братове, братове, що ви робите? Не вбивайте! Самка! Івана Мартиновича! Ковецького!